вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Я Альона Зінченко. Обговорення головних політичних подій тижня до вашої уваги. Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук, є гостем нашої студії о цій порі. Вітаю вас, пане Олексій. Шановні глядачі, я традиційно запрошую вас до нашої розмови так само. Телефонуючи до нашої студії за номером, який зараз бачите на екрані, ви можете висловлювати свої думки, висувати пропозиції, можливо, так буде цікавіше. Пане Олексію, підбиваємо підсумки тижня. Що згадаєте ви з головних політичних подій? Ну, я думаю, що така ключова трійка – це перша зустріч Трампа з Путіним. Я думаю, що ми до цього часу це обговорюємо, що там відбулося, і не лише ми, і весь світ обговорює. Я думаю, що це як перша подія. А друга подія, я думаю, що це ситуація пов'язана з тим, що, скоріш за все, Україна, ми вже наразі це розуміємо, не отримує Томас до 28 липня, на що сподівався президент України. І чому? Тому що на цьому тижні вже стало зрозуміло, відбувся останній синод Константинопольського патріарха у липні, і це питання там не розглядалося. А відтак це означає, що це питання, якщо воно і буде розглядатися, то воно перенесено вже на осінь, скоріш за все. Не сталося, як гадалося. Так, і відповідно, ми можемо таким чином говорити, що на 28 числа, на День Хрещення Росії, навряд чи президент зможе оголосити ці речі. Ну, таки, ну, на мою думку, це було достатньо прогнозовано, чесно кажучи, тому що той шлях, який обрала Банкова, скоріше політичний шлях створення помісної церкви, ну, він з самого початку був достатньо проблематичним, тому що потрібно було спершу, мабуть, починати з того, щоб об'єднати православні церкви тут, замирити канонічну ОПЦ, ну, наприклад, примирити Київський патріархат з канонічною ОПЦ, а потім вже робити інші кроки. Тоді б це було інакше. А так, ну, мою думку, це і достатньо прогнозована ця річ. З іншого боку, я думаю, що просто тут ситуація в тому, що президент багато в чому думав Томас подальшому використовувати для виборчих кампаній. Президентської кампанії, ну, але тепер наразі ми бачимо, що це тема для нього. Ну так, дуже багато розмов було довкола цього, дійсно, так. Погоджуюсь з вами. Ну, тим паче, що там є інші політики, ми знаємо, той же Новінський, який, скоріше, набагато більше в ці теми цими займається, ніж діючий президент України. Зрозуміло. Пропоную до обговорення ще однієї новини. Білий Дім не підтримує пропозиції Росії щодо референдуму на Донбасі, яку Путін озвучив на зустрічі з Трампом у Гельсінкі. Про це повідомило агентство Associated Press. Білий Дім дотримується позиції, що Мінські домовленості 2015 року не передбачають проведення будь-яких референдумів. Крім того, референдум, проведений на непідконтрольній Україні території, не матиме легітимності, вважають там. Тим часом міністр внутрішніх справ Італії і глава правої партії Ліга Матео Сальвіні вважає, що Росія законно анексувала український Крим, а революцію в Україні називає фальшивою. Давайте по порядку. От як вам така пропозиція Путіна? Вона очікувана, зважаючи на події, які сталися в Криму? Дивіться, якщо говорити про референдум, ми поки що це знаємо з заяв від Associated Press, тобто, точніше, від Bloomberg, які перші повідомили нам цю інформацію, що от на зустрічі Трампа і Путіна Путін висунув таку ідею. Але, наскільки ми знаємо, Трамп взяв тайм-аут. Тобто він відмовився зараз ці речі коментувати. І, власне кажучи, на самій прес-конференції про ці речі не говорилося. Але Bloomberg повідомили двоє представників, які нібито перебували так, під час цієї розмови. Але Трамп взяв тайм-аут. Тобто він не був готовий одразу відповісти з приводу цієї ідеї. Знов таки, якщо рухати саму логіку, ми маємо розуміти, що справді ця ідея не прописана у Мінських домовленостях щодо референдуму. Ну, так само, як і миротворці, до речі. Вони теж там не є прописані. Але я так розумію, що наразі розглядаються різні ідеї щодо того, яким чином активізувати процес взагалі миротворчий. Тобто одна задається, це є миротворці, інша ідея – референдум. Інша справа, що мені, наприклад, доки що не до кінця зрозуміло, що може бути винесено на такий референдум. Тобто які питання? Тобто що підтримка Мінських домовленостей? Ну, насправді так дещо дивно, мабуть, виглядає. Або, та й що, про який або взагалі може йти референдум, який обговорюють два президенти держав, які не мають стосунку до України? Це, до речі, от найбільший парадокс з усього всього цього. Те, що ці речі обговорюються не з нашими політичними очільниками, а ці речі наші теж політичні очільники дізнаються з преси. Ці речі обговорюються лідерами інших держав. Тобто я думаю, що оце ключова. Насправді тут є проблема.
тема, тому що взагалі, оскільки ми наразі до кінця навіть не знаємо, які ще теми, пов'язані з нашою країною, обговорювалися на цій зустрічі. Тому що я не виключаю, що були і інші теми. Тому що ходило багато чуток, що, наприклад, можливо, на цій зустрічі Трамп і Путін можуть обговорювати, наприклад, тему формату миротворчої місії, або того, що взагалі буде з Україною там після 2019 року, після виборів. Тобто, по факту виходить, що ми тут виявились, ну і наші політичні очільники абсолютно неінформованими про те, про ті речі, які Путін обговорював з Трампом. Тим не менше, виходячи з того, як поводив себе Трамп, принаймні на прес-конференції, можна, в принципі, здогадуватися, що Путін може прекрасно міг маніпулювати інформацію, Трамп міг, як хороший бізнесмен, просто посміхатися, казати так, звичайно, це можливо. Тут цікавий нюанс, що дивіться, взагалі, от якщо ми б бачили цю публічну прес-конференцію, на ній про Україну говорив лише Путін. Тобто Трамп, в принципі, про тему України не говорив. Він говорив про роззброєння, він говорив про Північну Корею, він говорив про Сірію, він казав про Ізраїль. Але тему України він не піднімав. Я думаю, що... Як гадаєте, чому? Тому що Порошенко казав про те, що він його гарно підготував, Трампа, до зустрічі з Путіним. Проконсультував, навіть Банкова говорила. Але це, мою думку, це скоріше, знаєте, бажане за дійсне. Тому що, наскільки я розумію, все ж таки зустріч Порошенка і Трампу, вона була дуже такою швидкою, десь близько 20 хвилин, можливо, навіть менше. І навряд чи за 20 хвилин можна обговорити всі ці теми. Я думаю, що насправді просто цей показник того, що Трампу, як це не парадоксально, проблема України не є для нього ключовою проблемою. Тобто ми маємо насправді зараз реалістично дивитись на ситуацію в США. Тобто в Україні є союзники в демократичній партії, в республіканській партії. Але Трамп, для Трампа проблема України не є проблемою, на яку, з допомогою якої, наприклад, він може здобути для себе якісь політичні дивіденди. Тобто я так розумію, саме тому Трамп, мислячи деяку міру, знаєте, в логіці великих держав, він думає, що це, хай от Росія може буде цим питанням перейматися. Тобто мене цікавить інші теми. Наприклад, там Сирія, де є американські війська, або Північна Корея. Ситуація на Корейському півострові, де є військові бази Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп, виходить, що для Трампа Україна насправді не є таким ключовим пріоритетом, питанням. Так, зрозуміло. А от скажіть, чому саме зараз от Путін піднімає, от такі лунають від Путіна пропозиції, заяви? Тому що в нашій студії, зокрема, експерти припускали те, що Путін просто вже, не те, що втомився, просто вже не хоче більше воювати на Донбасі і просто по-тихому хоче все вирішити, якщо порівнювати зі сценарієм Криму, що щось подібне зробити? Що думаєте ви? Я думаю, що взагалі поява ідеї референдуму, вона пов'язана з тим, що Путін, я так розумію, Росія, вони до кінця не знають, яким чином вийти з проблем на Донбасі. І плюс, вони до кінця знають, яким чином все ж таки активізувати Мінські домовленості. Тому що, ще раз підкреслюю, що в Мінських домовленостях не прописано ні референдум, ні миротворці. Тобто і референдум, і миротворці – це є спроба якимось чином активізувати виконання Мінських домовленостей. Інша справа, що ми бачимо, що поки що ні по миротворців, я думаю, що так само і по референдуму, тому що ми вже бачили реакцію частини українських політиків на цю ідею. Наприклад, та ж Ірина Геращенко, вона сказала, що вони не підтримують жодним чином таку ідею. Я так розумію, що і, наприклад, міністр внутрішніх справ також пан Клімкін про це казав, що вони не підтримують цю ідею. Тобто, до речі, якщо дозволите, я одразу зацитую Ірину Геращенко. Вона в себе на Фейсбуці відреагувала, написала: «Жодних референдумів під дулами автоматів, розміщеними під школами і дитсадками окупованого Донецька і Луганська російськими танками, жодних референдумів, організованих на територіях, де 4 роки мізки громадянам промивають російська пропаганда і лавнюзи, які залякують людей фашистами та хунтою, жодних референдумів, організованих маріонетками Кремля та окупованим Кремлем землях, не буде». Вона нагадала, що Мінські угоди передбачають не проведення референдуму, а можливість лише місцевих виборів. Але якщо припустити, що будуть проведені місцеві вибори, то де гарантія те, що вони будуть, в принципі, правильними і проведені правильно? Дивіться, правильно вони мають бути проведені в тому сенсі, що будуть дотримані українські закони. Безумовно, так. Але результат тут вже може бути такий, який він буде. Тобто, навряд чи з Києва можна чітко говорити, що люди мають проголосувати отак, а не інакше, що говорити про вибори. Але, все ж таки, звісно, ще раз підкреслюю, що справді референдум не передбачений в Мінській домовленості. Але ми просто маємо розуміти, що і миротворців теж не передбачено.
Тобто це спробує якимось чином активізувати взагалі цей процес. Тому що, от, давайте чесно говорити, 4 роки він дуже повільно просувається. Тобто майже тут якогось прогресу немає. Багато в чому тут, навряд чи можна говорити, що є вина якоїсь однієї сторони, але я думаю, що для того, щоб взагалі цей процес був, потрібно все ж таки максимально комунікувати з усіма сторонами. Тому я в даному випадку, знов таки, якщо навіть ми говоримо про ті ж вибори, я все ж таки не зовсім розумію, яким чином, уявимо собі, що ми їх проводимо або голосуємо, Рада, Верховна Рада, наприклад, за ці речі голосує, я не зовсім розумію, яким чином ми можемо ці речі думати, якщо все ж таки не комунікувати, наприклад, з представниками самопроголошених республік, або як написано в міських домовностях, представниками окремих районів Донецької, Луганської області. Але, на жаль, ця комунікація майже відсутня, лише є Мінська контактна група. І в цьому теж одна, до речі, є з проблем, а наразі виконання мінських домовостей. Тому що ми вже чули, наприклад, заяви від українського політикуму, наприклад, Юрій Бойко говорить про те, що вони готові на себе взяти таку комунікацію з представниками самопроголошених республік, якщо влада вважає, що це є негативним для неї, для того, щоб хоча б якимось чином активізувати цей процес. Ну, тим не менш, якщо говорити саме про форму референдум, так, то згідно з українським законодавством, проводити його може тільки українська держава, так. І голосувати мають всі абсолютно так. Частини України. Він не може бути місцевим, він не може бути абсолютно. Регіональним. Так, у нас немає законодавства, прив'язаного до регіонального референдуму, але, можливо, до речі, тут якраз мова йшла, ну, знов таки, ми до кінця не знаємо, в яким чином це Путін пропонував Трампу, так, і що він говорив про ці речі. Можливо, там якраз мова йшла про те, щоб цей референдум був, наприклад, на всій території України. Щодо Донбасу, можливо, щодо особливого статусу Донбасу. Тобто, ми принаймні можемо так думати, що, можливо, саме ці речі висувалися. Тому що, справді, у нас немає в законодавстві речей, пов'язаних з регіональним референдумом. Тобто, згідно нашого законодавства, ці речі не є реальними. Ну, а якщо ми вже зараз чуємо такі тривожні дзвіночки, що ми конкретно мусимо робити зараз? Я думаю, що, знаєте, ця ситуація нам просто показує, що Києву потрібно більше, знов-таки, не сподіватися на те, що хтось за нас буде вирішувати проблеми нашої країни і проблеми конфлікту на Донбасі. Я просто вам розповім такий приклад. Я досліджував, наприклад, палестино-ізраїльський конфлікт. Найбільший прогрес, хоча ми бачимо, що він до цього часу не закінчений, але найбільший прогрес, певні поступки в вирішенні цього конфлікту були тоді, коли Ізраїль і палестинські представники спілкувались окремо без великих країн. Тобто, коли великі країни, наприклад, Франція або Сполучені Америки, не були активно задіяні в цей процес. Чому? Тому що великі країни завжди переслідують свої інтереси. Ми просто це маємо розуміти. І Сполучені Штати Америки, у них є свої інтереси. Ця ситуація це показує. У європейських наших партнерів теж є свої інтереси. Ми маємо теж це розуміти. У Франції або Німеччини. Відтак, нам потрібно думати, в першу чергу, яким чином, що ми можемо зробити. Можливо, навіть без великих країн. Інша справа, що, на жаль, у нас переважна більшість всіх форматів, які зараз тільки є, і нормандський формат, і Мінська контактна група за великим рахунком, вони прив'язані до взаємодії з великими країнами. І, власне кажучи, я думаю, що це може бути одна з проблем, чому у нас цей процес і не йде. Тому що все ж таки, якби ми, знаєте, у наших політиків було бажання цей процес робити, то це можна було б зробити. Але, ну, таки, у наших політиків, мені здається, інколи, знаєте, є бажання більше взаємодіяти з представниками Франції, або Німеччини, або Сполучених Штатів Америки. Ну, а зрештою ми отримаємо не вирішення проблеми. Давайте тепер повернемось до заяви міністра закордонних справ Італії, який сказав, що революція в Україні є фейковою, що анексія Криму є законною. В принципі, якщо зважати на те, що партія, яку представляє цей чоловік, вона, ну, за чутками, принаймні, вона абсолютно так спонсується Росією, і він дуже часто до Москви навідується, і все ж таки це міжнародний скандал, погодьтеся. Насправді так, але, знов-таки, ми маємо розуміти, що в Італії наразі прийшов уряд, який є євроскептичним урядом, з одного боку, а з іншого боку цей уряд налаштований на те, що Італія перш за все, до речі, це нам теж показником того, що відбувається, коли, наприклад, очільники певної країни вважають, що інтерес лише їх країни грають роль, а все решта не грають жодної ролі. Тобто, відповідно, він дуже кон'юнктурно, прагматично, з точки зору італійських інтересів, вважає, що санкції – це є погано.
санкції потрібно відміняти, що від цього страждає італійська економіка, і відповідно робить такі заяви. Знов таки, ми просто маємо розуміти, що в самому італійському суспільстві теж є такі частина суспільства, є поширені такі настрої. Але якби він просто це сказав, це одна річ. А друга інша річ, що він просто виправдовує Росію, підтримує її. Причому конкретно. Дивіться, в даному випадку, я думаю, що це є скоріше спроба закласти міну під наступне продовження санкцій. Тому що наразі санкції продовжуються кожні півроку. І ми бачимо, що, наприклад, останній раз, коли вони продовжувалися, це вже було набагато складніше зробити. Знову таки, чому? Тому що є позиція Італії, а не лише одна Італія. А час від часу такі голосили навіть в Німеччині, час від часу такі голосили навіть в Австрії. Тобто частини країн, які говорять, що санкції не виконують свою роль, вони заважають нам торгувати, ми від цього отримуємо збитки, у нас є робочі місця, нас обирали люди, давайте відміняйте санкції. Тобто ми просто маємо розуміти, що це означає, що через півроку, коли Європейська комісія знов буде пролонгувати ситуацію з санкціями, їм буде це зробити, я думаю, що більш складніше, ніж це було цього літа. Тим не менш, в МЗС України вже висловили своє занепокоєння тим, що саме оця партія, яку представляє пан Сальвіні, вона набирає різко рейтинги високі досить в Італії. Тобто, можна припустити, що якщо говорити про те, що Путін спонсує саме цю партію, то Путін починає, чи не починає, можливо, продовжує підкуповувати собі союзників в Євросоюзі? Знаєте, я так скажу, мені все ж таки здається, що це теж інколи, знаєте, достатньо просте пояснення, що от Путін дав гроші, і от там сталося те, що сталося. Все ж таки, проблема тут не лише в цьому. Проблема в тому, що в самому Європейському Союзі є певне розчарування від дій європейських надорганів, да, оцих Європейської комісії, Європейського парламенту. І от з одного боку тут накладається оця нерівність, яка постійно збільшується, так, між європейськими органами і звичайними громадянами європейських країн. І відповідно, звичайні громадяни європейських країн починають шукати якусь альтернативу. Тобто ми просто маємо розуміти, що багато в чому це накладається не лише на те, що от просто хтось дав гроші, так? А це накладається на те, що в даному випадку євроскептичні настрої в самій Європі, вони справді отримують популярність. І тут в цьому сенсі ми просто маємо розуміти, що Київ теж має думати, як діяти в таких умовах, коли оці євроскептичні настрої, вони поширюються там в Угорщині, в Австрії, в Італії, в Німеччині. Тобто, що ми можемо і як ми можемо робити, як ми можемо працювати з такими політиками? Тим не менше, українське МЗС не могло на це не відреагувати і вже викликало представника італійського дипломата для пояснень. Ми розуміємо, що дійсно він не може відповідати за всі заяви політиків так. своєї країни. Ну, це міністр внутрішніх справ, з іншого боку, він зробив таку заяву. Так, так. Знаєте, ми можемо тут порівняти, що у нас теж Арсен Аваков час від часу теж робить заяви, дуже відмінні від офіційних заяв. Тим не менше, не знаю, наскільки викликають наших українських дипломатів для пояснень. І тим не менше, хотілося б розуміти, яка буде реакція Італії взагалі. Дивіться, я думаю, що наразі, звісно, позиція Італії буде в тому сенсі, що вона підтримує позицію Європейського Союзу, вона пов'язана з санкціями, і відповідно Італія підтримує саме такий курс. Але є окремі політики, які мають власну точку зору, і от ці політики, вони вважають от таким от чином. Так? Тобто, ну, в контексті того ж референдуму. Тобто, я думаю, що ми просто маємо розуміти, що, звісно, позиція Італії, вона і багато в чому прив'язана до позиції Європейського Союзу. Тим паче, що Італія, до речі, наразі є однією з тих країн, які зараз стоять на порозі, можливо, навіть майбутньої економічної кризи. Зараз багато говориться про те, що, можливо, от раніше такими слабкими країнами була Греція. От наразі у Італії теж державний борг продовжує зростати, витрати збільшуються. І насправді навіть оці праві політики, які прийшли до влади, євроскептики, вони теж до кінця не знають, що з цим робити. Тобто, яким чином врятувати Італію від можливого дефолту. А якщо це станеться, у Італії, якщо не помиляюсь, у Італії цей борг близько 1 трильйона євро. Тобто, це колосальні кошти. У Греції було декілька сотень мільярдів так, євро. Там гроші знайшли. А от на Італію може гроші і не...
Зрозуміло. Ще хотіла запитати вас. От зараз дуже активно йдуть, поширюється інформація на окупованому півострові Кримському, те, що Україна нібито готує теракти, серію терактів. Власне, ми розуміємо, чиїх рук ці провокації насправді, але тим не менш, для чого це зараз Кремлю? Насправді, я думаю, що такі інформаційні речі, вони можуть, знову таки, справді бути поширені. В тому числі, можливо, це пов'язано з тим, що завжди, знаєте, з точки зору пропаганди, потрібно тримати населення в тонусі, щоб населення не розслаблялося. Тому я не виключаю, що, можливо, саме з цими речами пов'язані поширення таких чуток. Знову таки, через те, що ми бачимо, що в контексті півострову там насправді відбуваються певні політичні процеси, тому що відбувається зміна політичного істеблішменту з півострова, замінюється на представників з материкової Росії. Тобто, я думаю, що от підтримка такої певної, скажімо так, атмосфери напруження теж може бути вигідною. З іншого боку, в Росії зараз є більш така, скажімо, гаряча тема – це пенсійна реформа, яку наша вже країна пережила, от тепер Росія її переживає. І пенсійна реформа, вона значним чином позначилась на рейтингах влади, які, до речі, якщо говорити, наприклад, навіть про рейтинг того ж Путіна, то він став десь на рівні як до цієї так званого кримського консенсусу. Тобто він дуже сильно впав. І я не виключаю, що, можливо, от на фоні цих речей якраз влада вирішила запустити такий інший сценарій. А як ви розцінюєте можливість нападу на Херсонську область? Інформація так само зараз обговорюється активно нашими політиками, експертами. Наскільки є передумови цьому і що ми, власне, зараз можемо зробити, спостерігаючи от таку підготовку? Тому що, дійсно, ситуація зараз напружена в Азовському морі, в наших портах і так далі. Знаєте, я, чесно кажучи, вважаю, що це малоймовірно. Чому? Я поясню чому. Тому що зараз Росія, вона налаштована на спробу налагодити контакт, наприклад, з тими Сполученими Штатами Америки. Тобто зустріч з Трампом і Путіним показала, що наразі Росія не знаходиться в міжнародній ізоляції. А до того була зустріч, знаєте, Макрон приїжджав на чемпіонат світу по футболу. Тобто Росія не навряд чи хоче втратити оцей можливість вийти з міжнародної ізоляції. Тому я не думаю, що наразі Москва буде готова піти на такі речі. Знов таки, ми знаємо, що готується друга зустріч Путіна і Трампа восени. Так. Відповідно, будь-які такі от речі, вони можуть просто перекреслити весь пройдений шлях наразі. До речі, Трамп сказав, що от ми вже почали домовлятися, і от друга зустріч нам допоможе вирішити дуже багато складних моментів, дуже просто. Ну, наскільки це буде відповідати дійсності, ми не знаємо. Тим не менше, ще стосовно заяв Путіна. Дуже він активізувався після цієї зустрічі в Гельсінкі, і от погрози стосовно санкцій Україні знову звучать. Ваші, взагалі, враження від того, якими можуть бути ці санкції, кого вони стосуватимуться, і чи, власне, нам треба зважати на них? Наскільки я розумію, зараз мова йде про те, що, можливо, Росія введе санкції, пов'язані з продажем наразі добрив, які, з одного боку, ми купуємо в Росії, а з іншого боку, там є певні конфлікти навколо цих речей. Ну, кажуть, і держслужбовці, і політики, і бізнесмени потраплять. Так. Я не виключаю, що ці речі теж будуть. Але я думаю, що наразі це скоріше, як, знаєте, спроба певна реакція Росії, взагалі, поява цієї інформації, прозондувати інформаційний простір. Так? Тобто, наскільки, в принципі, в самій Росії і насправді в Україні будуть зважати на таку офіційну заяву, що от з'явиться список санкційний там людей, державних службовців, можливо, музикантів, співаків, яким буде заборонений в'їзд. Тобто, мені здається, що наразі це скоріше нагадує просто спробу Росії ввести аналогічну заборону, яку наразі, ми знаємо, є у нас теж списки людей, яким заборонено в'їзд в Україну з Російської Федерації, там, наприклад, за відведення Криму. Я не виключаю, що це може бути щось на кшталт такого списку. Ну і так само Путін попередив Альянс про те, що якщо Україна та Грузія наблизиться до Альянсу, стане членом НАТО, буде відповідна реакція. Ну, ми розуміємо, що дійсно Україні не так швидко і не так просто потрапити до Альянсу, тим не менше, якими можуть бути ці реакції, ці дії Росії?
Дивіться, я думаю, що наразі поки що все ж таки мова йде про те, що Росія боїться повторення ситуації кінця 90-х років, 99-го року. До речі, в 99-му році зустрічався в тих же Хельсинках, зустрічався Білл Клінтон і Борис Єльцин. І тоді Єльцин теж піднімав питання щодо того, що НАТО не має рухатись на схід. Але ми знаємо, що НАТО почало рухатись на схід, тобто в НАТО вступили прибалтійські країни, потім країни Центрально-Східної Європи, наші сусідки. І, власне кажучи, я так розумію, що Росія, вона боїться, що якщо зараз вона не дасть таку чітку реакцію Сполучених Штатів Америки, НАТО, то може повторитись частково ситуація з тим, що НАТО, ну, принаймні, якщо і не вступити, але зможе робити якусь, знаєте, партнерство з Україною і Грузією. Тим паче, що Грузія наразі, вона більшу міру просунулася в цьому процесі, тому що вона наразі отримала розширене партнерство, на відміну від нашої країни. Тобто в цьому сенсі, я так розумію, що Москва просто попереджає, що вона вважає зоною своєї безпеки от територію України, Грузії, і відповідно вона не буде тепер просто закривати очі, як це відбулося з Прибалтикою або з країнами Східної Європи, якщо все ж таки якісь такі процеси почнуться. А чи буде якась реакція, власне, Альянсу, наших міжнародних партнерів на ці заяви, чи вони просто вже на них не реагують? Знаєте, я думаю, що максимум занепокоєні, як завжди. Да, знаєте, я думаю, що Альянс зараз зайнят дещо іншими речами, а саме тим, яким чином далі співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки і яким чином гамувати фінансові скандали, які там є. Тому що ми знаємо, що Дональд Трамп, який, коли він відвідав саміт НАТО в Брюсселі, він поставив планку збільшення фінансування НАТО, щоб всі країни платили 2%. Тому що наразі лише 5 країн з 29 країн, які входять в НАТО, платять 2%. І Дональд Трамп поставив це питання перед всіма країнами. В першу чергу зробили їх перед Німеччиною. В Німеччині, наскільки я розумію, поки що відмовились від того, що зможуть швидко підняти таке фінансування. Тобто вони говорять, що це можливо буде зроблено до 2024 року. Ну, тобто, певний достатньо великий час. Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую. Підвели політичні підсумки тижня. Я нагадаю, що Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук, був гостем нашої студії. Я бажаю вам гарних вихідних. Залишайтеся на телеканалі «Київ».